Сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау. Голокост призвів до винищування однієї третини євреїв і незліченних жертв серед представників інших меншин. Трагічна сторінка в історії всього людства. І вже майже рік, як відбувається геноцид українського народу. Ми знаємо, хто за цим стоїть, і винні неодмінно понесуть за це відповідальність.